На календарі 11 грудня, п'ятниця. Сонце зійшло о 7:25, захід о 16:04. Місяць у стрільці, йде 31 місячна доба. За народним календарем 11 грудня вшановується пам'ять трьох святих – Василя, Стефана і Григорія. Наші предки за цим днем передвіщали погоду на майбутнє літо. Якщо сухо і холодно цього дня – на спекотливе літо, якщо день теплий – на холодне. Також звертали увагу на сніг, якщо він випав цієї ночі, то буде лежати, а якщо вдень – не затримається. У минулі часи була традиція 11 грудня слухати воду в криницях. Якщо чути плескіт, значить і гроші будуть водитися. А ось якою буде погода сьогодні, 11 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 11 грудня 2015 року у Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Вітер північно-східний – 2-4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 770 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря – 58%. У Миколаєві нічна температура – мінус 1 градус, а в день – плюс 2 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 0-2, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 3, плюс 6 градусів. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп на 11 грудня. Що віщують нам зірки? Овен. Сьогодні слід підвести риску під старими планами, справами і контактами. Не виключена неприємна звістка або несприятливий збіг обставин, який змусить вас неабияк потрудитися і навіть займатися зовсім незнайомим і маловивченим ділом. Тілець. Удача ставиться до вас із прихильністю, неприємності будуть обходити вас стороною. Під особливим заступництвом фортуни знаходяться люди, що займаються творчістю. Близнюки. Сьогодні можливі конфлікти і неприємності на роботі. Ваші успіхи комусь не дають спокою. Вас хочуть виставити не в кращому світлі, а тому у спілкуванні дотримуйтесь стриманості та обережності. Рак. На першу половину дня постарайтеся не призначати нарад або ділових зустрічей. Через емоційно напружений фон вам буде вкрай складно домовитись із партнерами та колегами. Щоб не накоїти дурниць, прислухайтесь до порад друзів і прийміть їх допомогу. Лев. Бажання панувати і показати свою перевагу може призвести до помилок у сфері професійної діяльності або до протистояння з партнерами. Не виключена неприємна звістка або несприятливий збіг обставин, який змусить вас поступитися деякими принципами в ім'я збереження миру та рівноваги. Діва. Сьогодні у вас може з'явитися відчуття втоми, підвищиться дратівливість. Все це тимчасове явище. Постарайтесь не так болісно реагувати на зауваження близьких. Проявіть максимум уваги і любові до них. Терези. Можливо, що ви потрапите під вплив і залежність. Цьому сприятиме ваша товариськість у поєднанні зі слабкою волею. Покладіться на інтуїцію, яка допоможе вам уникнути життєвих ускладнень. Будьте уважні й поблажливі до своїх близьких. Скорпіон. Можливо, що сьогодні ви отримаєте негативну інформацію про своїх партнерів або близьких людей. Вам потрібно тільки визначитись у ставленні до них і ретельно перевірити джерело інформації. Стрілець. Прогрес в кар'єрі або просування у справах може наштовхнутися на перешкоди. Не виключено, що ви самі повстанете проти рутини у вашому житті або ж кинете справу, яка здасться вам нудною. Козиріг. Мрії повинні відповідати реальності, а непохитність життєвих принципів поєднуватись гнучкістю у спілкуванні. День проходить під знаком пізнання життя, від вашої витримки і розважливості залежатиме успіх всіх подальших справ і починань. Водолій. День сприятливий для нових починань. Від вас вимагається рішучість і своєчасність дій. Якщо ви будете занадто довго вагатися, то ризикуєте упустити свій шанс. В особистому житті передбачається несподівано приємна подія. Не виключено, що вам вдасться успішно обійти гострі кути любовних проблем. Риби. Зверніть увагу на здоров'я, не слід перенапружуватись фізично і розумово, так як в цей період можливі травми, нервові зриви і загострення хронічних захворювань.
На сьогодні це все. Залишайтеся з нами за будь-якої погоди та гороскопу.